Слава Україні, рибаки! З вами канал Unwee Fishing і Аношкін Іван. І сьогодні я хотів би представити вам новинку нашої компанії – методні мікси. Ні для кого не є секретом, що саме методні мікси є досить результативною і ефективною принадою для ловлі на флет. Зараз більш детально про них поговоримо. Відразу хотів би відзначити, що даний пелець є європейського виробництва. Попередній сезон ми провели багато часу на воді, тестували різних виробників, різні склади, і от саме даний вид дав нам найбільше клювань, найбільше таких бажаних трофеїв. У склад даного міксу входить два види пелецю – 50% коропового та 50% форелевого, що в свою чергу дає нам правильну механіку прикорму та швидку підтягу рибу в точку лову. Наш метод мікс складається з трьох компонентів. Пельчик, концентрований ліквід, а також флюорогель. Що стосується смаків, то тут ми також добре попрацювали і зібрали для вас найкраще. Це в нас є два рибних смаки та два фруктових, ну і звичайно універсальний. Універсальний в нас тигровий горіх кукурудза, з фруктових в нас фруктовий мікс, ананас, кисла груша, з рибних лосось полуниця та криль халібут. Спосіб приготування даного методміксу не є якимось винятковим і в свою чергу є досить простим. Також він є вказаний на упаковці. Відкриваємо наш методмікс. Так, у нас тут гарно закритий. Зразу пішов такий дуже-дуже приємний аромат. Можемо бачити, тут у нас безпосередньо ліквід і флюорогель діп. Відкриваємо наш ліквід. Тут у нас, я наголошую, що це знову ж таки концентрат, і його потрібно розводити. Дуже гарний аромат. Набираємо ми воду з акваріума, ви будете набирати безпосередньо з водойми. Повну баночку. Є. Закриваємо і дуже-дуже ретельно змішуємо. Отриману рідину виливаємо в наш пелець. Закриваємо і знову ж таки ретельно перемішуємо. Потрібно гарно змішати, щоб він був рівномірно зволожений. І ось в такому вигляді ставимо його, чекаємо 10-15 хвилин, в залежності від температури води. Пельчик зараз втягне водичку і буде готовим до використання. Ну а далі ми вам покажемо, які презентації його можуть бути. Пройшло 15 хвилин, наш пельчик настоявся, втягнувся в водичку. Зразу вже йде у нас аромат нашого ліквіда. Так. Гарна структура, гарно напився води. Так, беремо наш попапчик, нашу пресформу, закладаємо. Так, засипаємо пельчику гарненько. І ставимо наш флет. Так, готово. І звичайно, що додаємо ще наш флюорогель. На деяких рибалках було помічено, що з ним риба клює набагато краще. Гарненько його так даємо. І в нашу імпровізовану водойму. Можемо бачити, зразу флюорогель почав працювати. Ну і зараз почне розкладатися пелець. Ось така у нас презентація вийшла.
я б сказав, ідеальна. Поп-ап стоїть гарно. Пелець навколо флета гарно розкрився. Думаю, що рибці обов'язково сподобається. Як можемо бачити, наш ліквід з водичкою гарно зволожив пелець, тобто все дуже добре розраховано. І я з певністю вам кажу, що можна буде ловити на досить таки великих дистанціях, далеко кидати, адже прикормка гарно тримається і розкривається вже після того, як попала в воду на протязі декількох секунд. Вже протягом місяця наша новинка, наш пелець буде надходити до магазинів наших партнерів. Зможете знайти його там або на полицях магазинів вашого міста. Також зможете знайти наш пельчик на нашому сайті. Друзі, вважаю, що кожен зможе підібрати якийсь ідеальний смак під конкретні умови, під конкретну рибу. З вами був Аношкін Іван і канал Анві Фішен. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!